багато говорив, і я дуже рад, що я знав. Ну, я це хотів тільки сказати, тому що мені приємно сьогодні тут бути. Привітати вас з цим вашим днем народження, вашим ювілеєм. Дуже приємно саме, що я тут знаходжуся і вас можу сам привітати. І бо маю відношення саме моя сім'я, скажімо, з вами. Батько раніше спілкувався і мав відношення до мистецтва в якійсь мірі. Тому прийміть це вітання від мене особисто, від академії нашої. 60 років – це великий період життя, насправді. Хоча здається, що це хочеться ще жити. Але я як священник мушу сказати, що багато людей не доживає до цього віку. А хто доживає, то в хворобах, в якихось немочах. І немає нічого по собі залишити в цьому світі хорошого, що про нього сказали, чи виконати свою місію в цьому житті. А ви свою місію, я знаю, вірю, бачу, вже виконали. Але я вам бажаю і надалі зберегти цю свою віру, бо якби у вас не було віри, ви б не займалися реставрацією ікон. Ви б тоді просто до них відносилися як до речей. Але знаючи вашу віру, те, що це не річ, а це жива матерія, в якій перебуває благодать Духа Святого. Хоч вони написані стільки століть тому, але воно завжди перебуває. Не дивлячись, що ці ікони знаходяться не в храмах, а навіть в музеї. І тут Дух Божий завжди перебуває, коли вони написані і освячені. А ви маєте відношення до їх відновлення, до повернення до життя. І це велика ваша місія в житті. Бог дав вам на це здібності, талант, митець. Дійсно, ви митець. І бажаю вам і надалі в здоров'ї, в силі трудитися, працювати, скільки дасть Бог, щоб ви і надалі відновлювали, працювали в своє задоволення. І ніколи не дивлячись на труднощі нашого життя, дивлячись на те, що відбувається в державі, не зневірювалися, не впадали духом, а маєте цю місію, несіть її далі, працюйте, щоб Господь вам дав і сили надалі, як закликаю, Боже благословіння, щоб вам дав ці сили трудитися, молитися на благо церкви, на благо народу нашого українського. І взагалі ці ікони, вони українські, волинські, але вони є світові. Можна так сказати? Так, добре. Вони для всього світу. Хомська і всі, кожна ікона в нашому музеї, чи картина. Ну, будь-який предмет, це належить всьому людству, я так думаю. Так. Все, що... Я музейну справу дуже люблю. Все, що пов'язане з музеєм, я вважаю, що це не Волин, це не музей волинської ікони. Це мій музей особистий, оцей музей – це мій музей. Картинна галерея – це не картинна галерея міста Луцька чи Волинської області. Це моя власна картинна галерея. Я люблю все. Я люблю кожен мазок і давнього майстра, і сучасного майстра. І можна вчитися. Хто хоче вчитися, завжди навчиться. Я завжди кажу, що ніхто не навчить тебе, якщо ти сам не навчишся. Якщо навіть всі воскресли майстри, Мікеланджело, Леонардо, Рафаело. Я недавно по Європі був в Ватикані, був в Римі, у Флоренції бачив ті скарби Боттичеллі. Це неймовірно, це незбагненно. Не можна дивитися на картини перепродукції. Ні, не можна. Не можна дивитися на гори, на фотографії. Треба бути в горах, дивитися. Оце. Так само кожну картину треба дивитися так само, як і ікону. Люба репродукція, хто б там не зробив якісну продукцію, найкращі фотографи. Ну, навіть якщо буде відтворення ідеальне, це не те відчуття, оригінал. Тому я вам бажаю залишитися таким запальним до цієї справи. І незважаючи на ці матеріальні труднощі, і, напевно, неоцінено достойну в матеріальному плані вашу роботу, далі нести цю свою місію, цей свій труд. І такий скромний подарунок прийміть для, коли прийде час, коли ви відчуєте якісь натхнення, трошки для здоров'я, трошки для заспокоєння служба. Я свою ікону написав 15 років.
тоді не було, не було. Так як зараз в інтернеті набери ікона, вся технологія по золотній роботі, все, як копчак робити, зошку. Все треба було десь знавати у викладачів. І от таким чином, і в 15 років, от хотів я спробувати. І я написав, я от з того часу от став на цей шлях. Ну, це я завдячую і своєму батькові, і Івану Макаровичу Гончарову, коли я почув перший раз слово «реставрація». Що таке реставрація? Він казав, що от подивіться, це наші скарби, прекрасні ікони. В нього там на сходовій клітці, коли підніматися на другий поверх музею, було багато ікон, але були вже в аварійному такому стані, не видно, що треба реставрувати. Він каже, якби зробити, я там запитав, а як, що це таке реставрація? Кажу, це треба поступити. Є факультет, і там навчать, і можна зробити, що буде ікона як нова, вона буде служити ще століттями. І от це слово, це реставрація, ну я потім ще розкажу за Івана Макаровича, це просто незбагненна людина. Його музей, всі кажуть, якби, ну не дай Боже, загинули всі музеї, і зберігся тільки музей Івана Макаровича Джера, нічого б на Україні не загинуло. Там в нього є все, в нього 400 ікон, в нього 1000 рушників, 6000 писанок, 5000 книг, дукачі, гармати, шаблі, ну що так, ну там парсуни, мамаї, ну там дуже багато, більше 20 тисяч експонатів Івана Макаровича Джера. Це він хрестний батько, що він от, ну, на реставратора, дякуючи своєму батьку, що дійсно я от, на наступний рік буде 50 років, як я подружився з Пензлем, з Ольмсями. Чудником і так далі, і цією дорогою, і поки буду дихати, буду працювати. Що таке 60 років? Якщо так прикинути, я дивуюся, от два останні роки, коли мені забрали із художнього музею біля 70 полотен, і ці 70 полотен за два роки ожили. От ви сьогодні можете бачити художню картину нашої галереї. Абсолютно.